Вітаю вас в ефірі АТВ «Правова допомога» – платформа правових консультацій, де ми спільно з юристами системи безоплатної правової допомоги будемо надавати вам, нашим глядачам, роз'яснення і консультації щодо різних юридичних питань. Зокрема, наша тема сьогодні доволі актуальна – це покупки через мережу інтернет. Маємо запитання, давайте ми його спершу послухаємо. У зв'язку з введенням червоної карантинної зони більшість магазинів не працює. Тому я вирішила купити собі взуття в інтернеті. Знайшла відповідне оголошення, і продавчиня відразу вийшла на зв'язок. Але жінка попередила, через те, що інколи люди замовляють товар, а потім його не забирають, вона просить перерахувати половину суми на карту. Після того, як я перерахувала гроші, оголошення з сайту зникло, і продавчиня більше не виходила на зв'язок. Що мені робити? Ірина, місто Ромни. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Пане Ігорю, що можете порадити в такій ситуації? Доброго дня. По-перше, я рекомендую в таких випадках, якщо ви стали жертвою шахрайських дій, звертатися до правоохоронних органів, до поліції. Для того, щоб звернутися до поліції, потрібно написати правильну заяву. В нас в законодавстві немає якихось окремих рекомендацій чи стосовно складання таких заяв. Головне, щоб була конкретно висвітлена подія, можна додати документи, які підтверджують факт вчинення таких дій. Це можуть бути роздруківки, квитанції. Це можуть бути скріншоти переписок, це можуть бути скріншоти оголошень, тобто будь-які документи чи дані, які допоможуть підтвердити даний факт. Також можна звернутися до банківського відділення, повідомити про те, що були перекладені кошти шахраям. Або ж, головне – це звертатися взагалі до поліції. У нас є окремий відділ поліції, який саме спеціалізується на таких питаннях – це кіберполіція. Після того, як ви звернетесь до поліції, має відкритися кримінальне провадження і початися досудове розслідування. В рамках кримінальної справи потерпіла особа може звернутися до слідчого, щоб була написана заява про відшкодування шкоди. Це буде цивільний позов в рамках кримінальної справи, наслідком якого, разом з тим, щоб особу притягнули до відповідальності, буде вирішено питання про відшкодування цих збитків, повернення коштів, і, можливо, якась ще додаткова моральна шкода. Скажіть, а може бути таке, що у поліції не відкривають кримінальну справу, і що робити тоді? На жаль, такі випадки бувають. До нас зверталися особи з такими ситуаціями. Як в нас працює взагалі кримінально-процесуальний кодекс? В статті 214 в нас визначено, що з моменту повідомлення про вчинення злочин, це може бути як письмова заява, так і усне повідомлення, прокурор, слідчий або дізнавач зобов'язаний невідкладно, але не пізніше 24 годин внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та почати розслідування. І потім не пізніше 24 годин про це має бути повідомлення на потерпіла особа. Тобто 48 годин є у поліції для того, щоб повідомити особу про те, що відкрита справа і почати досудове розслідування. Такого варіанту в законодавстві, що справа не може бути не відкрита, якщо є факти повідомлення про вчинення злочину, у нас немає, тому це обов'язок. Але якщо така ситуація відбувається, що йде або затягування, або взагалі не відкривають провадження, то є конкретна послідовність, що треба робити в такому випадку. Потрібно звернутися зі скаргою на бездіяльність до слідчого судді. Тобто ця скарга подається до районного суду. В такому випадку суду боятися не потрібно. Тому що, по-перше, за судовий збір по таким справам не сплачується, це безкоштовно. По-друге, люди завжди переживають, що це недостатньо часу, тобто що це може бути затягнуто. Ні, дана категорія справ розглядається не більше 5 днів. За наслідком, слідчий суддя виносить відповідне рішення, в якому зобов'язують працівників поліції відкрити кримінальну справу і почати досудове розслідування. Якщо ж і після цього нічого не відбувається, то можна звертатися, наприклад, до Державного бюро розслідувань, щоб вже відкрили кримінальне провадження на працівників поліції. Тому що є у нас стаття «Відповідальність за умисне невиконання судового рішення». Тобто судове рішення повинно бути виконане і почати досудове розслідування. А якщо от працюючи на випередження, які поради можна дати людям, аби не стати жертвою шахраїв в інтернеті? Що можна робити, не можна робити? Так, є парочку порад. По-перше, це в народі люди зазвичай переживають за інформацію про пін-код.
Насправді, шахраям для того, щоб заволодіти чужими коштами, достатньо інформації знати про власника банківської картки і ті дані, які є на карточці. Це дата випущена, дата закінчення і ззаді CVV-код, там 3-4 циферки. От завдяки володіючи цими даними, уже можна зняти з картки чужої особи кошти. Тому в жодному випадку ніколи нікому не повідомляйте цю інформацію. Також ігноруйте підозрілі повідомлення, оголошення, наприклад, про роботу, або якщо вам приходять повідомлення, що ви виграли якийсь приз, хоча ви не приймали жодної участі в жодної акції. Тобто в шахраї завжди намагаються таким шляхом маніпулювати особами. Також я б рекомендував завжди перевіряти ті сайти, на які ви заходите і де ви вписуєте свої персональні дані. Наприклад, якщо зверху поруч з посиланням сторінки зліва стоїть знак оклику, це сайт зазвичай він не перевірений. І якщо ви вписуєте свої персональні дані, то ці дані можуть бути розповсюджені постороннім особам. Сайти ж замочком, якщо біля посилання зліва стоїть замочок, зазвичай ці сайти вони є перевіреними і там інформація не повинна розповсюджуватись. Але взагалі завжди перевіряйте, де ви пишете свою інформацію про себе, щоб ніхто не міг нею заволодіти. Спасибі вам. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Звертатися за консультаціями і роз'ясненнями ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Обов'язково знайте і захищайте свої права. І до зустрічі на ТВ.